У Запоріжжі взяли під арешт підозрюваного в смертельній ДТП, що сталося в суботу надвечір, повідомили спецкору власні джерела. БМВ на шаленій швидкості вилетів на тротуар, де збив жінку та її 5-річну доньку. Обидві померли від травм. У салоні автомобіля, що має євро-номери, за даними свідків, перебували троє. Одразу після аварії вони кинулися тікати. Спіймали підозрюваних перехожі. За нашими даними, усі вони іноземці і всі від початку твердили, автомобілем не кермували. Пізніше один зізнався, що саме він був за кермом. Чоловіку загрожує до 12 років. За ґратами тих, чиї камери чи авторегістратори могли зафільмувати трагічну аварію, просять звертатися до поліції. На наших очах вмирала ця дівчинка. З батьком коїлося неймовірно, він не мог прийти в себе. Старша дуже плакала, я її обіймала, тримала і казала, що мама з сестрою вони дихають, вони весь час дихають і дихають. Так, і, ну, це було дуже важко на це дивитися і тут знаходитись. Ну, от поти от, дорожки вверх, догнали його там аж на бульварі центральному. Я його якби заламав руку йому, ну і ждав, поки прийде поліція. Він заліз на дерево, пытался від мене спрятатися.